6 мільярдів 770 мільйонів гривень – таким є загальний борг Львова. Ще 5 років тому цей показник був у 8 разів меншим. А все через постійні кредити і часто на нереалізовані проекти. Про це нині під час зустрічі із пресою заявив кандидат на посаду голови Львівської ОТГ Олег Синютка. Сьогоднішня влада зазирнула в гаманець кожного львів'янина. І при сьогоднішній владі місто доведено до того, що кожен львів'янин винен уже більше як 9 тисяч гривень особисто. Тому що ми розуміємо, що міський бюджет формується з єдиного основного джерела – це є податки від праці. Питання фінансів та інвестицій Олег Синютка вважає чи найважливішим. Відтак, на його переконання, щоб місто не потрапило у боргову прірву, потрібно зважено вести кредитну політику. А порівнювати є з чим, адже коли політик обіймав посаду заступника міського голови, заборгованість Львова була значно меншою. 84% кредитних зобов'язань міста Львова – це є зобов'язання в іноземній валюті. І з девальвації української гривні ці борги насправді стануть ще більшими. Проблема постає ще й у тому, що ці кошти є надто дорогими. І запозичення їх велись і ведуться під надто високі відсотки. Якщо говорити про валюту, то це сьогодні 6-7%. Тоді як більшість європейських міст запозичують під 2, максимум під 3%. Більшість грошей, які міська влада запозичає, йде на отримання чи на облагородження львівських комунальних підприємств. Ті, своєю чергою, є не лише хронічно збитковими, а й славляться заробітними платами нижче ринкових. Саме львівські комунальні підприємства сьогодні мають сплатити уже 3 мільярди 650 мільйонів. Це більше половини від усіх боргів, які нагромадило місто. Ми сьогодні можемо чітко сказати, що це є неефективна операційна діяльність цих підприємств. Ми сьогодні можемо дуже чітко сказати, що використання цих коштів не принесло тих бажаних результатів, які ставило перед собою містяни. Величезні боргові зобов'язання, які лягли на плечі міста, надихнули Олега Синютку ініціювати створення громадської комісії з аудиту фінансів Львова за участю провідних економістів та експертів місцевого самоврядування. Якщо влада на місцевому рівні після 25 жовтня таки оновиться, то політик обіцяє фахово підійти до формування бюджету та вирішення фінансових питань.